Телеканал КРТ представляє. Вітаю вас, дорогі телеглядачі. Ви дивитесь програму «Без протоколу». З вами я і ведучий Дмитро Василець. Сьогодні у нас в гостях Володимир Олійник, депутат 5-го, 6-го та 7-го скликання Верховної Ради України. Вітаю вас. І я вас вітаю. От в мене перше таке питання. От ви були депутатом багатьох скликань. І от ви, в принципі, застали ще часи Радянського Союзу. І от ви згодні з тезою, що саме от внаслідок втрати ідеології у Радянському Союзі саме і відбувся розпад Радянського Союзу. Тобто комуністи, вони називалися комуністами, але фактично це вже були капіталісти. І це мало місце, оскільки була відсутність багатопартійна, і ви знаєте, що було загальне таке правило. Якщо ти не член партії, то тобі важко буде обіймати посаду якусь конкретну, ну, наприклад, бути суддею, прокурором і так далі. Але це були обмеження в конституційних прав і свобод. В Конституції було прописано одне, а в житті зовсім інше. Тому, безумовно, програла партія з точки зору того, що не було багатопартійності. Але якщо брати модель Китаю, да, там однопартійна система, але внутрі самій партії йде ротація кадрова. Це дуже вдале рішення. Ну, а тобто, в чому саме там вдале рішення? В нас, в принципі, в Радянському Союзі теж була якась ротація кадрів. Можливо, вона була кланова, там, сімейна чи яка. Тобто, якщо от порівняти, чому от ми бачимо такі успіхи Китаю, а ми не бачимо от такого самого у Радянському Союзі? Чому економіка деградувала? Був різний підхід чи як? Чи просто там більше вони ретельно вивчали праці Маркса та Енгельса? Перш за все, дивіться, реально в Радянському Союзі доходило до того, що, наприклад, 70-80 років це вважали ще нормальним віком для того, щоб бути керівником держави. Мій батько казав, синку, це дуже багато. Тобто реально потрібно було омолоджувати керівництво, щоб ліфти працювали, а не так, що ми дивились на політбюро, і це політбюро вже було таким, ну, пристаркуватим або старцями, реально. Друге, безперечно, необхідно було проводити реформи, тому що і треба було б дати місце малому, середньому бізнесу. Якщо ви пам'ятаєте, Ленін пробував проводити політику НЕПу, нової економічної політики. І Сталін теж пробував, так. Да, і в Китаї цю модель реалізували. Реально потрібно було боротися з корупцією, що робиться в Китаї, чого не було в Радянському Союзі. Ну і безперечно було мало дуже правди і щирості. От я знаю деяких артистів України, так, які розповідають, як вони ненавиділи Радянський Союз, але як вони гарно грали комуністів, як вони переконували нас, молодих, бо я менший по віку тих, хто сьогодні каже, що ми були і щирими бендерівцями, і ненавиділи радянську владу і комуністів, але вони пропагували, а ми вчилися на їх фільмах і так далі. Я думаю, а чи не сьогодні вони є такими ж, ну, я б сказав би, нещирими бендерівцями? Може, теж грають? Все було в житті. А от дуже цікаве питання, що от ідеології. От, якщо от брати різні партії, сенс їх існування, що одна партія відрізняється ідеологічно від іншої. А от якщо от ми беремо вже сучасну Україну, якщо ми беремо Україну після розпаду Радянського Союзу, в нас тоді з'явилося дуже багато партій. Але якщо ми подивимося в корінь цих всіх партій, то це все фактично олігархічні проекти, які побудовані чисто на фінансах. Фінанси перекриє, і вся партія розбіжиться, як таргани по кутах. Тобто, якщо брати там партію, ну, яку партію от ми не будемо брати, ми бачимо, що там партії олігархічні. Тобто, там немає якоїсь ідеології, немає якоїсь чіткої програми. Тобто, як вигідно, туди йдуть. Як вигідно говорити, так і говорять. Як вигідно голосувати, так і голосують. І от в чому сенс тоді, що, от, наприклад, у Радянському Союзі не було багато партій, а в нас зараз багато партій, і що? Вони просто відпрацьовують на різні промислові групи та фінансові. Деякі партії взагалі навіть чисто на закордон працюють. Ну, що змінилося? Тобто погіршилась реальна ситуація?
Ви знаєте, кожний минулий період як країни, так і біографії конкретної людини не можна змальовувати однією тільки краскою. Безперечно, були й досягнення. От сьогодні Зеленський зустрічає літак мрію. Рекорд Гіннеса хочуть занести і так далі. Це Радянський Союз принайти. Так він тут до чого? Зеленський тут ні до чого. Навіть Україна тут незалежна, тут ні до чого. В літаку мрія, там і Ленін, і Сталін, і Брежнєв, Щербицький, і Хрущов. А от Бендери там немає. Тому це той продукт, який добросовісно виробляла країна. Тепер до ідеології. Безперечно, ідеологія була, але вона була безальтернативна. Навіть в самій партії не було так називаємої демократичної якоїсь, ну, такої площини, де можна було б дискутувати. Були речі, які не підлягали дискусії. Навіть були деякі вчення Леніна, які не були публічними. От я в бібліотеці, як і кожний студент, працював з першоджерелами, але не всі томи Леніна ми читали. Чому? Тому що там були томи, які посвячені були репресіям і так далі, ми про це знаємо. Тепер відносно нинішніх партій. Партії сьогодні немає. Це сьогодні такі, знаєте, бандгрупи, які були характерні для громадянського періоду війни. Там Петі, Мані, Юлі і так далі створюються під певне завдання взяти владу, від цієї влади отримати всі вигоди, і на цьому політичний проект завершений. Помните, була така потужна партія «Громада». Де вона? Нема Лазаренка, нема партії. Не буде Тимошенко, не буде Батьківщини і так далі. Ідеологічні партії формуються поступово і довго. Сьогодні жодної немає. А от я б сказав би щодо комуністичної партії, так, то, по-перше, я вам скажу, далеко вже це не комуністична ідеологія. Тому що краєугольним таким камнем комуністичної ідеології є відсутність експлуатації людини людиною. І коли я запитую у деяких комуністів, запитував, а ви маєте найманих працівників? Ну, маю, бізнес має, все, далі ви не комуніст. Щодо самої ідеології, я вважаю, що потрібно і поміняти дещо і в статутах комуністичної партії. Чому? Справа в тому, що нинішній світ вже розвивається за таким стандартом. Не можна, щоб панувала ідеологія, яка розпалює ворожнечу. А що таке диктатура пролетаріату? Це ненависть до іншого класу. В результаті вона була якби диктатура пролетаріату, але хто її втілював? Хто був у владі? Інтелігенція. Так чи ні? Реально там не було працівників праці такої фізичної, як ми в розумінні це розуміємо. Тому диктатура пролетаріату, ненависть один до одного – це речі, які підлягають забороні. Точно так же, як і бендерівська ідеологія. Якщо вона в своїй основі якусь ненависть несе до іншої нації, мови, заборона. Оце мій стандарт. Тут нема відношення комуністи, партія регіонів чи, так сказати, свобода. Це загальний спільний стандарт. До речі, тут тоді інше запитання. От ви були фактично і підтримували Симоненка у свій час. Ви були довіреним лицем Ющенка, ви були депутатом від фракції «Батьківщина» у Верховній Раді, а потім від партії регіонів у Верховній Раді. От якщо подивитись на ідеологію, от, тобто усіх цих партій, в яких ви деяким чином приймали участь, чи все ж таки були депутатом від них, а в чому полягала от їх ідеологія? В чому полягало фактично завдання основної цих партій? Але ж ми розуміємо, що і Тимошенко, і партія регіонів, ну, фактично ми ж не можемо назвати ці партії якісь ідеологічними. Оце фактично теж олігархічні структури. І наша Україна при Ющенку, і інші. Навіть партія комуністів, її теж не можна назвати, ви ж самі сказали, комуністами, бо фактично там комуністів не залишилося в тій назві, комуністична партія України. Тобто, якщо от ви вже на практиці пройшли ці всі етапи, от розкажіть, а яким чином, в принципі, тоді Україна щось втратила, якщо в нас як не було альтернативи якоїсь одної там сильної олігархічної партії, так і зараз її немає. Тобто, як в Радянському Союзі була комуністична партія, і вони хоча б декларували де-юре якусь ідеологію. В нас зараз де-юре навіть нічого не декларують, просто працюють на олігархів та закордонні інтереси. Справа в тому, що партії формуються не за один день. От вершиною того, що в нас немає партії, є партія «Слуги народу». Так чи ні?
Боже мій, вони сьогодні один одного не узнають. Приходять на з'їзд і не пізнають один одного, бо їх не існувало в природі. А вони повинні пройти дуже важкий шлях в опозиції, бути представлені в місцевих органах влади, потім потихеньку працювали б осередки, був би якісний відбір. А це сьогодні, знаєте, з вулиці, це не партія, це вже вершина, де показали, що потрібно нам сьогодні вертатися до іншої системи виборів, не партійної, а все-таки представницької, це мажоритарної. От сьогодні нам повідомили, що жодна партія не відмовилась від фінансування. Це повідомили і сказали, що ті гроші, які з бюджету виділені, партії не хочуть віддавати. Ви представляєте собі, привели до зубожіння, за ці ж гроші отримали гроші і продовжують політику зубожіння. Це маразм. Тому в даному випадку я розумію, що формування ідеологічних партій потребує певного часу. Я би сьогодні повернувся до мажоритарної системи, але вибори проводив не раз у 5 років. Питання виникає, а чому ми проводимо вибори раз у 5 років? А чому не раз у 3 роки, коли вже невигідно було б, наприклад, за гречку купляти людей, голоси, або раз у рік? А чому? На демократію грошей не повинно нам бути жалко. Але якби сьогодні були вибори, я думаю, що Зеленський вже не пройшов би. Хто пройшов би, це інша річ, але за те, що він обманює, він би не пройшов. Відносно різниці. Є невеличка різниця. От я вам приведу, я скрізь був, це, по-перше, не забороняє мені Конституція, так? По-друге, я добре знаю всі ці партії, групи із середини. От різниця між Батьківщиною і партією регіону. Партії Батьківщина в основному це представники спекулятивного банківського капіталу. Тільки приходять до влади, ви замітили таку цікаву річ, був долар 4, потім став 8, це в 2004 році. Знову прийшли до влади, був 8, зараз сьогодні скільки? 2,4. Тобто спекулятивного капіталу і торгового. Тільки немає гречки, перше, що звучало на засіданні депутатів, давайте купимо. Не виростемо, а купимо. А відмінність від партії регіонів, там представники все-таки промислового капіталу і ідеології. Давайте будемо виробляти, давайте будемо купимо, але в подальшому будемо думати за вітчизняного виробника. Це вже краще. Безперечно, це вже працює на Україну. А там була різниця, ну вона незначна. На мій погляд, все-таки партії повинні носити демократичний характер, і я в жодній партії широкої тієї демократії, яка повинна бути, не бачив. А це повинно бути що в виборах? Праймеріз. Щоб члени партії сказали, ти будеш кандидатом чи ні, а не керівник зверху. Бо нас сьогодні можна розігнати весь парламент, його реально сформувати з 6 людей, які просто казали, у мене 20 голосів, у мене 120, і все, приймали рішення. А от якщо от подивитися на цю ситуацію трохи з іншого боку, тобто ми бачимо дві крайнощі. От, наприклад, при Радянському Союзі, де юре, звісно, а не де-факто, там була домінуюча роль трудового класу. А от зараз у нас в Україні ми бачимо дзеркальне відображення, але вже тут конкретно диктатура класу капіталістів. І в нас, зрозуміло, з цього приводу вже і робітник не має фактично тих гарантій на працю, тих умов, тих соціальних пакетів та стандартів, які були тоді. Тобто зараз ми бачимо, як один клас олігархів дуже активно відбирає максимально всі права у класу робітників. І не вважаєте ви, що, в принципі, ця ситуація досить небезпечна в плані того, що просто можна втратити державу, тому що нас, народ, вже конкретно довели до зубожіння, і наш оцей олігархічний клас капіталістів, він не зупиняється у своїх діях, і далі ми чуємо навіть від Зеленського, що треба відмінити безплатну медицину, це вже відбувається. Треба відмінити трудовий кодекс, який залишився з радянських часів. Треба відмінити і забрати у робітничого класу максимально прав, які були здобуті тоді Радянським Союзом. Тобто, ну, що ми бачимо? До чого це може реально призвести, якщо у нас і далі буде ситуація таким чином деградувати, і у нас різниця між класами робітничим і олігархічним, капіталістичним буде і далі просто погіршуватися ситуація?
От я таки вернусь до першого, на якщо б дали таке порівняння, може ви з ним погодитесь. От ви професійний журналіст. Але сьогодні скільки журналістів, що інколи ви запитуєте в своєму циклу, а ти звідки взявся, що журналіст? Він показує посвідчення. Але далекий від журналістики, з точки зору освіти, практики, да, і, чесно кажучи, зловживає інколи цим статусом і так далі. Це дискредитує ваш цех журналістів. Точно так же і в партіях. Потихеньку формується рано чи пізно політична та еліта, яка зрозуміє, що не під когось треба формувати, а під виборця і перед виборцем відповідати. Бо політичний час політика, ну як до перебування у влади, ну короткий, ну там 5, 10, 20 років, а політичної партії і сотні років, тому будуть вкладати у цю безперечну перспективу. Але є дві стадії, які нам не минути, я їх вивчав теж, опираючись на класиків марксизму-ленінізму, це дві стадії. Першочергове накопичення капіталу і перерозподіл. От ми їх не минули, коли воно все народне і можна було хапанути за копійки. Хапанули. Тепер не знають одні, що з цим робити, а інші, безперечно, стали супербагатими. Тепер хочеться ще більш збагатитися, бо слідуюча стадія – це перерозподіл. Тобто, пам'ятаєте, як в мультфільмі Кіт Матроскін казав, неправильно їсти бутерброд, дядя Федор, треба їсти ковбасою вниз, так вкусніше. І вони ставлять завдання привести до влади за свої ж гроші, вони фінансують, це політичні партії, політичні своїх президентів, безперечно використовувати цю владу для подальшого збагачення. Цей етап, він об'єктивний, але врешті-решт ним треба завершувати і розвиток любої держави, бо скоро вже з цієї держави брати буде нічого. Люди по всьому світі тиняються і просять роботи, хоча робота повинна бути в Україні. Тому в даному випадку, якщо буде запит у суспільстві, не для те, щоб прибрати якогось негідника, це добре, але цього мало, а запит на те, щоб прийшла людина, господар, який наведе лад державі, а це відновить, перш за все, суверенітет, щоб не було так, що справа сьогодні, питання про п'ятницю, розгляд зняття Ситника зникло, тому що є такий Сорос, який каже, не треба цього робити. Це погано, це злочинно, або теж генерального прокурора Шокіна як знімали. Ви можете собі уявити, який рівень незалежності? Ніякий. І безперечно, щоб верховенство права працювало. Закон. Закон суду, закон в Україні, а не закон вулиці. Тут, і тут, так, так. Розвиток держави. Розвиток. Тобто відновлювати економіку. Бо якщо не буде економіки, не буде нічого. Але тут потрібно створити рівні умови. Тут президент, який прийде, цей запит буде обов'язково, рано чи пізно, то він скаже, знаєш що, кум кумом, а звишні злазьте, хлопці. Бо якщо сьогодні я президент твій, то ти будеш добре жити і все візьмеш з держави. Завтра я буду, не буду президентом, прийде президент когось, як ми це сині бачимо, тебе будуть переслідувати. Воно тобі потрібно? Ти можеш все то взяти більше, ніж в рівних умовах, але чи ти утримаєш ти його? Сьогодні вже питання, чи утримають наші олігархи те, що мають? От, до речі, якраз з цього приводу питання. Ви правильно розповіли про перерозподіл капіталу. Тобто все, що награбували наші тоді олігархи, зараз йде перерозподіл. І зараз ми об'єктивно бачимо, що цей перерозподіл йде у сторону закордонних олігархів, закордонних транснаціональних корпорацій. Тобто ми фактично бачимо, як те, що напрацювали наші батьки, там, діди, прадіди, те, що в нас от ми побудували при Радянському Союзі, зараз це все, те, що залишилось, планомірно відходить у приватну власність саме закордонних корпорацій, закордонних олігархів, саме у приватну власність. Навіть земля у нас піде через декілька років у приватну власність закордонних корпорацій. А ми ж розуміємо, що приватна власність – це міжнародне таке поняття. І якщо Україна буде повертати якимось чином цю власність, яку вони зараз отримують, це вже викличе санкції щодо України міжнародні. І ми фактично, якщо ми будемо намагатися повертати собі суверенітет, ми опинимося у ролі, наприклад,
Північної Кореї, яка буде просто у такому окупаційному варіанті жити у залізній завісі такі під санкціями. Тобто, яка перспектива того, щоб відстояти суверенітет і не дати закордонним корпораціям та олігархам просто захопити Україну. Тому що я чомусь впевнений, що через декілька років буде головне питання не чий Крим в Україні, а чия Україна. А воно вже сьогодні є. Я вам хочу сказати, сьогодні стоїть питання не як відстояти, а як виборонити суверенітет. Його вже реально забрали. Ви дивіться, якщо ми йдемо цим шляхом погоджувань з тим, що вони роблять, так, то ми взагалі будемо не то що злиднями, ми зникнемо з карти. Чому? Тому що, наприклад, коли нам сьогодні медики говорять про коронавірус, що в зоні ризику знаходяться люди, які мають хронічні захворювання, яких знижений імунітет, то аналогічне правило працює і по відношенню до держави. У нас хронічні захворювання – це відсутність суверенітету, ми не приймаємо самі рішення, це верховенство права, це чехарда в нашій владі з кадрами, з усім, плюс у нас нема золотого запасу. Тобто у нас є всі шанси зникнути, тому що навіть Міжнародний валютний фонд 25 державам списав такі борги, а Україні чомусь ні. Ви дивіться, дві різних позиції. Ренат Ахметов, який побачив, що є проблеми, зупинені виробництва, металургії, шахти, він сказав, я оголошую технічний дефолт. І звертаюсь до кредиторів, що я зараз не можу віддати. Це правда. І вони ж це все бачать. Бо сьогодні пандемія – це форс-мажор. І Верховна Рада прийняла. Так от, так потрібно і діяти по відношенню до Міжнародного фонду. 17 мільярдів не віддавати, сказати, ми віддамо, тільки давайте розглянемо, як кажуть, відсрочку цього кредиту і так далі. Так і ви б діяли вдома, якби мали борг перед якимось сусідом, ви безперечно йому сказали, виживемо, віддамо, а зараз не можу, бо помре сім'я. Так різниця, знаєте, в чому? У Рената Ахметова він віддає свої гроші, каже, не можу, і його партнери зрозуміють, він віддасть. А сьогодні українська, так називаємо, так названа влада, віддає наші гроші, не свої. І вони кажуть, ми все віддамо. Тому от велика така різниця між політикою, яка сьогодні використовується для того, щоб мати гарне обличчя. Тепер стосовно того, що десь там хтось введе. Це час, який наступив, він сьогодні якраз для прийняття радикальних рішень. Що б я робив, коли вже так Зеленський сказав, кожен з нас президент, в тому числі, я так розумію, і ви. Перш за все, є конфлікт, як це в сім'ї, да? Коли переживають якесь горе, зупиняють всі конфлікти. Є конфлікт на Донбасі, негайно припинити. Гроші, які ми направляємо туди, і збір військовий, направити на боротьбу. Далі. Треба зупинити придбання дорогого газу. Він то з Росії надходить, але документи і гроші оформляємо через Європу. Дешевше. Потрібно сьогодні купляти не американський вугілля і Роттердам Плюс, а Донбасу. І інші речі. Відкривати ринки. Сьогодні говорять за робочі місця. Я запитую, а куди будете продукцію продавати? Тому дивитись треба не тільки на Захід, а й на Схід, і на Росію, на Китай, відновлювати стосунки. Це час рішучих дій, іначе Україна може зникнути як держава. А яким чином все ж таки хоча б завадити оцьому перерозподілу саме багатства України у бік закордонних транснаціональних корпорацій? Перш за все, це потрібно, щоб сам президент мав таку волю. От ви сьогодні підняли тему по одному із таких вагомих факторів багатства – це земля. А я вам скажу, треба звернути увагу, ми продаємо не землю. Земля сьогодні, да, чорнозем, всім цікаво і так далі, всі якось звертають увагу на цей фактор. Ми реально продаємо надра. Якщо ви купили землю, ніхто не має права без вас там добувати газ, всякі, так сказати, руду і так далі. Немає. Ми продаємо надра. Ось що цікаво. По-друге, я вам скажу, різниця між... От я був, заперечував проти закону, яка запропонувала свій час про продаж землі Юлія Тимошенко. Мене дивує, чому вона так забуває. Там не просто був закон про продаж.
Різниця між цим і тим законом полягала в тому, що той закон ще дві речі пропонував. Продаж землі особам без громадянства, ви можете собі представити, а далі мене викликало шок як юриста, що покупцем української землі в проєкті Тимошенко може бути іноземна держава. Я тоді казав, ви розумієте, про що ви говорите? Я юрист. Якщо німці придбають українську землю, а ви попробуєте там щось чинити всупереч волі власника, так вони і війська мають на право направити чи ні? Який там суд повинен бути? Ну це божевілля. Тому і сьогодні Зеленський реально пропонує цю землю купити іноземцям. Я так і не почув від нього відповіді на питання, а хто був архітектором такої геніальної задумки по 200 тисяч в одні руки, та ще іноземцям. Хто був? Потім на 100 тисяч зійшли, зараз на 100 гектарів. Але це говорить про те, що магістрально вже вибрано все, щоби продати цілому Україну за борги, за безцінь. Що потрібно зробити? Це потрібно, щоб новий президент, підтриманий народом, бо такі речі можна винести на референдум, віддавати, не віддавати, продавати, не продавати. А я б сьогодні не продавав би, не робив би поспішних рішень, не порадившись. Бо є різні точки зору. Хто має пай, каже, дайте можливість продати. А хто не має, каже, проти. Треба провести дискусію. Та так глибоко, щоб фахівці сказали свої бачення не тільки відносно того, що продати, не продати, а що буде в майбутньому. А в майбутньому буде великий дефіцит на продукти харчування, а ще більше на воду. От чи не буде в нас бажання після продажі землі продати ще й водні ресурси? Угу. Зрозуміло. А от ще таке питання. От якщо ми подивимося на от оцей олігархічний переворот, який відбувся у 2014 році, чисто от якщо брати позитивну сторону цього перевороту, от подивіться, від все ж таки дуже багато є навіть позитивного у цьому, тому що все ж таки от оцих от приспособленців, от на російській мові є таке слово, от все ж таки вимило з політичного життя дуже багато оцих от людей, які фактично гальмували розвиток України, гальмували розвиток саме ідеологічних партій. Тому що ми розуміємо, що цю ситуацію може змінити реально ідеологічна партія, а в нас зараз тільки олігархічні. І, можливо, це навіть добре, коли ми зараз бачимо, до чого призвело от такі події, якщо от просто от олігархам дати волю на 100%, і ми бачимо, які наслідки цих всіх процесів. Тобто ми бачимо зараз ситуацію, яка і умови, які, я думаю, що дозволяють все ж таки в Україні, щоб в нас створилася реально сильна ідеологічна партія, яка зможе змінити реальну ситуацію. Ви знаєте, нічого позитивного в тому, що відбулося по наслідкам, як державний переворот, немає і бути не може. Не можна перекрити якимись такими нюансами смерть людей, да? Те, що Україну відкинули років 30 назад, 20. Бо якщо в 13-му році, я можу відповідально заявити, люди були статками, не були багатими, але статки були, да? То сьогодні зубожіння. Я думаю, що це правильний. Та й є відповідні дослідження ООН і так далі. Де ми по корупції, на якому місці і так далі, і так далі. Якщо говорити про партії, то це, знаєте, такі гриби. Дощ пішов, гриби ростуть. Ви що, вважаєте, що поштовх дала ця революція для такої партії, як Ляшка? А де вона? А де сьогодні свобода? Чому вона не виступає за права? Чому вона сьогодні не виступає різко? А не так, знаєте, заявки. Януковича немає кому фінансувати свободу. От але, і все. Знаєте, перш за все, партії формують достатньо вільні люди. Ось зараз, що проходить, це Україна проходить дуже великі свої університети. Бо так, як знущаються, в результаті формується особистість. Сьогодні достануть уже малий, середній бізнес, вони зрозуміють, що це таке влада, і з нею не можна договоритись. Оці більш-менш вільні люди, які повинні об'єднатися, і думаю, перша ступінь об'єднання – це не партійна, бо партії дискредитували себе, як і лідери, а перш за все це буде навколо конкретних
питань, наприклад, трудових, да, профсоюзи, щоб не вийти та не показати силу, а потім потихеньку будуть партії. Але як ніколи сьогодні в Україні, як завжди в таких випадках в історії, виростає роль особистості. Хтось повинен прийти, повинен появитися свій Богдан Хмельницький, свій Лі Куан'ю, як це в Сінгапурі, щоб повести за собою народ. Оце шлях до прискореного формування і партії, і держави, як інституції. А не так, як, знаєте, сьогодні, ну, в значній мірі нагадує все це, як весілля в Малиновці. Коли говорять про сильну армію, то я так інколи згадую слова пана атамана Грицяна Таврицького. Поїдьте, подивіться, в мене там у монастирі цільна конна армія стоїть. Ми її бачимо. А от якщо от продовжувати, в принципі, цю думку, от чи вірите ви, що от олігарх, там середній чи великий олігарх, може стати цим Богданом Хмельницьким, який візьме контроль над ситуацією і реально зробить щось хороше для України, і буде в нього державницька позиція? Ми ж бачили вже одного олігарха при владі, ми бачили, до чого це призвело. Тобто, невже ви вважаєте, що саме серед олігархів можна, чи якщо іншими словами, представників там середнього та великого бізнесу, можна бачити саме цю людину, яка щось змінить в Україні, якщо в нас є вже, в принципі, ми вже наступали на ці граблі з олігархами, і в нас теж ця компанія була, коли Порошенко обирали, всі говорили, о, він бізнесмен, він красти не буде, і що? Так, як він, по-моєму, не крав ніхто. Ну, по-перше, якщо брати Порошенка, люди повинні не миритися з брехнею і повинні все пам'ятати. От не доторкнусь до лукавого, це повинен бути принцип. А хіба забули, що він витворяв при Ющенку? Як нам повідомляв про ті злочини, які чинили любі друзі Олександр Зінченко? Ну, це ж людина, якій треба було вірити. Він же говорив, ці бариги, корупціонери і так далі. А ми ні, кажемо, от він змінився, ми йому повіримо, накрався, тепер не буде красти. Ну звідки це вся філософія? Це ж брехня. І от, як кажуть в народі, бачили очі, що купляли, тепер їжте, щоб вам повилазило. Ну, такі слова в народі є. Тому ми ведемо розмову не тільки про олігарха. Питання йде про те, що правило є, да? Але виключення може бути. Виключення може бути. Я б сказав би, той же Богдан Хмельницький, він не з бідноти, ви знаєте, да? Він шляхті служив і, в принципі, був з достатками. Но питання не про те, звідки він. Питання про те, що коли є на ринку запит, це загальні правила ринку, то буде й пропозиція. Якщо люди вже звертаються до Бога і просять, щоб хтось таки прийшов і навів порядок, то така людина прийде, тільки треба розгледіти, і треба його підтримати. Ну, от саме, я розумію, от саме цей запит і був от рік тому, коли прийшов Зеленський. Саме на цьому Зеленський зіграв. І що ми бачимо? Ну, по-перше, давайте так. Обирали перше. Це вибирали кого-небудь, аби тільки не Порошенка. Я думаю, що ви погодитесь, якщо б не було Зеленського, то обрали б Вакарчука. Він ж менше набрав би, але тільки б не Порошенко. Я думаю, що якщо навіть якийсь там вбився чи бомж там з вокзалу балотувався, обрали б його. Навчились прибирати, це правда. Але ще не навчились вибирати. Чому? Тому що реально вибрали Голобородька. От рік назад, як помер Голобородько, появився Зеленський. Ви пам'ятаєте, от зараз вчора показали такий фільм про рік управління Зеленським, то перед цим би показали або після «Слуга народу». Це було б дуже добре. Порівняли б і сказали, це дві різних речі. Тому люди обирали в надії. Але що треба робити? Не терпіти брехні. Уже через рік виходити і казати, іди звідси геть. Нічого з нього не буде. Коли я вчора почув, що він планує до кінця своєї каденції, це 4 роки, завершити війну, то я так зрозумів, що він поняття війна і мир не розуміє до кінця. Бо закінчення війни – це не значить ще мир. Треба врегулювати, інтегрувати і так далі, там, щоб все було нормально. Тобто він не розуміє, про що йде мова. Реально людина, яка успішна була в одному цеху, це цеху смішити людей, розважати людей,
вона попала в цех театру політиків, де є інші правила. Не тільки пожартувати, а ще й хліб насущний просять. Тобто він приходить, каже, так я ж тут вам розповідаю, а люди кажуть, ми ж не тільки тобі дали довіру, а ще й просять грошей. Тобто він не зіткався, щоб зал, який він збирає в 95-му кварталі, да, ще й просив у нього грошей. Він каже, як ви що це таке придумали? Ви мені платите, любіть мене. А люди кажуть, ні, ми тобі довірили, а тепер давай нам хліб насущний. Бо вже жартів багато, нам вже не смішно сьогодні. Тому в даному випадку, безперечно, така людина буде, але повинен бути запит. І не терпіти брехні. Сказав, зробив. Тільки збрехав, треба виходити і сказати, іди геть звідси. Не треба брехати. Якщо щось не вийшло, поясни людям. Люди зрозуміють. Ви подивіться, як виводив країну Рузвельт Великий, да? Він з людьми розмовляв. Не по моніторингу, де там читав. Навіщо далеко ходити? У нас є Сталін, наприклад. Якщо подивитись на результати, ми бачимо, що таких результатів, як він, ніхто не досяг насамперед. От я вчора відзначали річницю народження Леніна і так далі. Спори знову йдуть і так далі. 150 років, да, про нього ще спорять. А я запитую в себе і в багатьох тих, хто мене там запитував, кажу, люди добрі, по-перше, не можна малювати однією краскою, що біографію держави, що біографію людини. По-друге, за вас сповнять через 150 років хоча б рідні. Великий є сумнів. Що ви зробили? А ви в своєму житті не мали помилок? Тому є досягнення, є помилки. І треба бути об'єктивними, якщо є до цього докази. Але попробувати, якби я в тих умовах, так ти обідив сьогодні одну людину, да? Бо в тебе більшого, як кажуть, можливості немає. Сталін, той же Ленін, більшу частину, велику частину десь там обідали, м'яко кажучи, да? Причинили якесь зло. Але то були інші масштаби, був інший час. І сьогодні так легковажно перекинути себе в той час не варто. Тому що вже сьогодні запитаю себе, а ти нікому нічого не зробив погано? І відповідь знайдеш об'єктивно, якщо ти будеш говорити собі правду. Тому в даному випадку, безперечно, і Сталін працював в реальних умовах. І супротиву, і так далі. Я ж вам приводив приклад. Це конкретно. Я зараз нахожусь на карантині і дивлюсь старі такі українські і радянські фільми. Жах, ті люди, які сьогодні пропагують Бендеру, там пропагували і комуністичні ідеї, вони були нагороджені орденами, вони наскільки боролися з фашизмом, бендерівцями, що я на цих фільмах і, безперечно, виріс. Тоді виникає питання, якщо ви тоді фарисействували, то може і сьогодні ви під нову владу пробуєте, так сказати, фарисействувати? Де ви були ще? Не виключно. Просто кон'юнктура така склалася, і таким чином модно, модно вже тепер за Бендеру казати. Покайся. Тоді треба покаяти. Дати ордена дати. А от ще таке питання. От я розумію, в принципі, чому після державного перевороту ви виїхали за кордон до Російської Федерації. Я розумію, я бачив, в яких умовах і яким чином Олександра Єфремова тримали за ґратами. Тобто, очевидно, що при Порошенку вас би кинули за грати, і ви б там нічого фактично не вирішили би. Вас тримали б у в'язниці. А от якщо подивитись, от чому ви зараз не приїжджаєте в Україну, і от вже, в принципі, Порошенка немає, вже Єфремов на свободі, вже немає таких от політичних репресій саме от на високому рівні. У нас, якщо от подивитися, репресії ще є, ловлять якихось невідомих людей, не кажуть, хто це, ні фамілії, там, ні імен, якісь там пости писали ВКонтакті. Тобто, якось дуже це роблять так, щоб суспільство не дізналося про такі репресії, які йдуть на низовому рівні. Скоріше за все, це роблять для того, щоб обмінний фонд просто людей, громадян України, напакувати у тюрми, а потім здати на підконтрольну територію, обміняти на щось. Тобто, якщо подивитись, чому зараз ви не повертаєтесь? Ми бачимо, що Портнов повернувся. Тобто, що заважає? Я вам навіть скажу, коли я повернуся.
Один із варіантів. Один із варіантів. Я можу в будь-який час повернутися. Як тільки буде винесений вирок по вбивцю Олеся Бузіни, Олега Калашнікова, Шеремета, я безперечно вернусь, тому що я буду бачити, що є правосуддя, що є верховенство права. Як тільки будуть заарештовані ті, хто заявив, що стріляли по Беркуту, а заяви були ці зроблені публічно, да, і дивно вдається, така заява в любому, в будь-якій державі вже б людина б сиділа. Ні, амністія є і так далі. Яка амністія може бути тим, хто вбивав людей, які відкрито про це заявляють? Це Бубенчиков, по-моєму, або Бубенчиков, да? Так, так. Який на цю ситуацію не можемо зрозуміти, як це таке може бути. Тобто, реально, до мене претензій немає, але на відміну від своїх колег, які там отримали рішення суду про те, що стаття, яку по мені, мене звинувачують, це за закони. Представляєте, за закони 16 січня. Вона декриміналізована. А я вважаю, що я не йду на ніяку декриміналізацію. Я юрист, я працював в суді, я сьогодні вимагаю виправдального вироку. Він і буде. Я ні в чому не винен. Єдиний закон, знаєте, за чому він називається диктаторський? Не тому, що всі ті закони, які ми прийняли, а їх сьогодні, я питаю інколи, а який закон це диктаторський, вони не знають. От назва є і все, а змісту не знають. Один, який зачепив капітально, який мене попереджав той же посол Євросоюзу у Україні, зараз згадаю його, показав Володимире, не винось його, будуть проблеми. Це закон по контролю над грантами, над Лещенком, над Наємом. Суть закону така. Хлопці, а вона скрізь це є закон, у Франції, в Венгрії, в Німеччині, в Штатах, в Росії, скрізь, крім України. Якщо ви отримуєте кошти, то не маєте права, щоб ці кошти ви отримуєте, були задіяні у політиці. І слідуючий етап був би такий. Отримуйте кошти, маєте право захищати свободу, боротися з корупцією, але попасти у владу в якості депутата сільської ради, районної, обласної, президента не можете. Чому? Тому що вам дають гроші для того, щоб використали корупцію як інструмент прибрати одних, самим прийти до влади. І ви подивіться, хто вигодополучателі сьогодні Майдану, так якщо брати по великому рахунку, да? Наєм, де пристроївся, Лещенко, де пристроївся, по 300-400 тисяч зарплата. Скажіть, чому вони сьогодні не борються з режимом, чому не виводять людей і так далі? Мабуть, просто часу не вистачає. Потрібно ж колись витрачати всі ці сотні тисяч гривень. Так. Тому в даному випадку приїхати в країну, де немає закону, це погано. Я вам скажу, Андрій сам не ходить по Києву. У нього серйозна охорона, це правда. Ви знаєте, скільки погроз було в адрес тієї і Олени Бондаренко. Ви можете собі уявити, щоб десь міністр внутрішніх справ говорив про те, що йому хочеться пристрелити, а це було в 2014 році. Такого міністра не було вже. Нічого, він є сьогодні. А в нас же з ним принципові розходження. Вони ще ж повнять, вони ж за моєї позиції, я відверто ж вернувся, я виїхав в березні місяці, навіть в лютому місяці, 23-24, тому що вже реально, так сказати, атакували будинок, потім побили мого сина, він прокурор району, до нього прийшли після мого виступу в парламенті, я вернувся, вони прийшли в кабінет, побили сина, попав у реанімацію, дзвони до батька, хай пише заяву і складає повноваження. Якщо це за державу. Ви знаєте, що до сьогоднішнього дня справа не розслідувана. Його побили на очах міліції, колег і так далі. За що? Де таке правило було, щоб діти відповідали за вчинки батьків? А от що таке... А це ж бандитизм. Тому я сьогодні
приїду тоді, коли буду вважати за необхідне. А от ще, ще таке питання. Так, от, на жаль, час дуже мало залишилося. Хочеться все ж таки почути відповідь. Якщо от ми бачимо, що ви замахнулися тоді в цих от законах на конкретно вже гранти, на священну корову, в принципі, наших усіх оцих грантоїдів. Тобто, от якщо от ми реально представимо, що якщо людина прийде якась реально адекватно до влади, а що вона зможе змінити, якщо в нас настільки сильний вплив за кордону, вплив МВФ? Тобто, що реально може змінити президент навіть, якщо в нього буде таке бажання, але ці ж чинники нікуди не зникнуть. Нікуди не зникне МВФ, нікуди не зникне борг український, які мільярди доларів. Нікуди не зникне ця вся агентура, п'ята колона, яка зараз нас укріпилася у владних кабінетах. Перше, ви знаєте, чим закінчується співпраця з МВФ, подивіться Вікіпедію і побачите. Там любу країну розінуть до злині. Тепер що треба робити? А треба вчитися у тих, у кого вийшло. Подивіться, що робить той же Лукашенко, Путін, що робить лідер Китаю, які не йдуть на поп'ятну у питаннях співпраці не в інтересах своєї держави. Тому якщо там нема підтримки, в іншу сторону шукайте підтримки, але захищайте своє. Так як ви, якби батько, захищали свою сім'ю. Ну і мало, що там сусід такий, знаєте, буйний, погрожує вам і так далі. Коли ви будете бачити, що сім'я зникне, дітей повбивають і по всьому світу підуть з торбиною, то ви як батько будете захищати. Будете об'єднувати сім'ю і вас сусіди підтримують. Не ті, хто вас грабують, а ті, які вже пережили це пограбування. Вони підтримують. Тому, якщо б Зеленський був так налаштований, то 73% підтримки плюс монопартія в владі давала всі підстави так діяти. В інтересах хазяїна. А де його хазяїн? Україна? Ні. Тому і вони слуги МВФ, Сороса і так далі. Сьогодні, безперечно, він вже нічого не може зробити. Бо якщо ти став лідером, то ти повинен підтверджувати це кожний день. Треба пряме спілкування. Вивели там 10 тисяч націоналістів, він ой-ой-ой-ой, вже злякався і нічого не робить. А ти вийди до українців, напряму звернися, розтлумач свою політику, та прийдуть 300-400 тисяч, і більше ці 10 тисяч виходити не будуть. Я так вам кажу, знаєте чому? Тому що я був мером міста Черкас, і в Україні добре ще пам'ятають, що я був в опозиції до Леоніда Кучми, до його політики. І я піднімав місто по 20-30 тисяч, коли нам формували бюджет, який різали так, що я не міг платити ні зарплати, ні пенсії, нічого. І люди виходили, і я їх виводив, і вони погоджувалися з нами. А потім інші мери міст обирали мене президентом асоціації, тому що це було все всупереч адміністрації Кучми. Добре, дякую. На жаль, час нашої програми вже ж таки, все ж таки вичерпано. Я дякую, що ви все ж таки завітали до нас у програму. З нами був депутат 5-го, 6-го, 7-го скликання Володимир Олійник. Це була програма «Без протоколу». З вами був я і ведучий Дмитро Василець. До зустрічі!